Дмитро навчається за інклюзивною освітою. З шестикласником займається асистент вчителя за спеціально розробленою програмою. В нього є облегшена програма. Він буває такий дуже збуджений, що треба його заспокоїти. Інколи він на уроці добре все поводиться і пише, і активний, і хоче відповідати. Найбільше Діма любить природу, тому уроки біології чекає з нетерпінням. Біологія, математика, фізкультура і усякі такі наміси. У мене англійську і музику дуже люблю. Вчителька каже, Дмитро дуже любить проводити різні дослідження. Деякі теми з біології хлопець знає краще за інших учнів. Він то все розуміє і він відповідає досить часто, що вчителька каже, він все правильно говорить. У класі, де навчається Дмитрик, панує дружня атмосфера. Однокласники вважають його своїм другом. Ми з ним це дружимо з садочка. Ми місяця вчили до другого класу. А тепер він це поміняв, виріс. І добре ми все до нього ставимо. Діма навіть проносить досвіди, щоб під мікроскопом робити. Він дуже ще любить футбол грати, все на фізкультурі виграє від нас. Дмитро дуже приємний хлопчик. Тож найголовніше те, що попри вади, дитина не почуває себе не такою, як усі. Хлопець разом з іншими учнями відвідує школу, має друзів і навіть знає, чого хоче у майбутньому. Це будинок такий великий. Так, так. А тут написано «Діма». Це ти сам писав? Так. Молодець. Це школа. Це школа? Ти свою школу намалював? А де твій клас тут? На другому поверсі. Молодець. Це твоя рука, так? Так. Молодець. Загалом інклюзивна освіта запроваджена в 13 школах Мукачівського району. 16-17 навчальний рік в нас є 59 учнів з інклюзивною освітою. З них 40 – це мають статус «діти-інваліди». Для учнів з особливими потребами створені спеціальні умови. Займаються з такими учнями асистенти вчителів. Всі вчителі, які мають статус вчителя-асистента, які зобов'язані бути присутніми на навчанні таких дітей, вони пройшли певні курси. Тож переваги інклюзиву очевидні. Такі діти краще і в дорослому віці інтегруються в суспільство. А суспільство вчиться толерантності, доброти та поваги до особливих дітей.